Ой, наш. Давай, я стрічку піду. Я на пам'ять. Я тобі слова підкажу. Чорне море, чорне море. Гарне море, гарне море. Чорне море, гарне море. Ми всі гейси. А все є, да. А все є на Чорне море. Нині море. О, девочки, построились. Ну давай, у нас это такое. Давай, бэк-вокал, бэк-вокал. Чёрное море, чёрное море. Чёрное море, чёрное море. Thank you.
Дивіться. А що платять? Я тобі покажу, де каса. Послухайте, давайте ми заспіваємо. Подиши, ми рідко співаємо. Вивчили. Вивчили, що там хлопці з Канаді щось відчували, мабуть, також, що і ми тут. Тому. Ну, в общем, давай. Thank you.
Слава Україні! Героям слава! Дякую.